знаєте ви, хлопці, як то раніше було. Коли люди тут жили, коли було з чого жити. Робота була. Раніше тут не часто можна було зустріти автомобіль. Тепер же вулиці не часто відчувають кроки людські. Ми у Канурі, Воловеччина, де ті, хто відходить у вічність, не знають, де спочиватиме їх тіло. За переписом далекого 2001-го тут проживало 792 особи. Але скільки змінилося з того часу, скільки будинків пустують? Каже пан Іван, хтось життя тут дожив, а когось воно із Канури відпустило на пошуки кращої долі. Штовхаючи рамки своїх можливостей, вони, певно, здійснилися. Прізвища і професії – єдині спогади про господарів, від яких залишились тільки оселі. До пори до часу, потім помирають, і хата залишається. Батько ж, мати померли, син помер, дочка замужем в Тюмені, і все. Наче життя звідси нікуди не пішло. Іначе Воловеччина із своїм невичерпним потенціалом повинна тільки процвітати і розвиватися, маючи у розпорядженні потужний арсенал для всіх немісцевих. Навколо ж панує свіжість і оксамитова тиша гірських хребтів. Ну, коли виростеш, де ти хочеш жити? В Канурі. В Канурі будеш жити? Да. А чим ти будеш займатися? Що тобі подобається робити? Не знаю. Де ти думаєш будеш жити і ким ти будеш працювати? Теж у Канурі. В Канурі? А яка тобі професія подобається? У больниці. То лікарка, так? Поки хтось лише планує майбутнє, по інший бік лінії життя громада Канури має проблемне питання, яке гостро стоїть чи не з десяток років, і склалося все наступним чином. Місць на кладовищі немає, а якщо й буде, то цвинтар наближатиметься все ближче до осель. Умирають молоді люди. Молоді. Той писк. Постоянно. Взагалі, коли лише служба йде, то як люди пищат, плачуть. А оде недалеко кладбище, виділися, де татуй взагалі не виносимо. А як отак постійно коло хатів? Ви уявляєте? О, що то таке? Тижньова, сорокова, рокова. А то не одну людину, що одну людину похоронили. Тут кілька людей вмирать. І то кожен раз мені біля хати отакої треба слухати. Ніяке кладбище там не може бути. Ніякої не може бути. Кладбище положено від хатів 500 метрів. Кажуть у Воловецькій селищній раді, що мертві живих не виживуть. Там мають намір розташувати кладовище на протилежному боці теперішнього. Однак куди йде все життєздатне і сповнене сили та потенціалу із Канури, знають лише тільки покинуті оселі. Залишаються тільки ті, хто поїхати вже не може. Такі, як я. Куди мені вже